Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І наразі ми говоримо про пенсії в Дніпропетровській області. Заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Наталія Корнійчук. Пані Наталія, вітаємо вас. Добре. Ну що ж, розказуйте, скільки пенсіонерів наразі обліковується в Дніпропетровській області? На сьогоднішній день у нас станом на серпень місяць на обліку в органах Пенсійного фонду в області знаходиться 890 тисяч. З них практично 38 тисяч – це військові пенсіонери, тобто ті, які в свою чергу працювали, служили в правоохоронних органах. І на сьогоднішній день також обліковуються в Пенсійному фонді України. Який середній наразі розмір пенсійної виплати, зокрема, в нашому регіоні? На сьогодні розмір пенсійної виплати складає майже 5 тисяч. І якщо говорити про середній розмір по Україні, порівнювати, то середній розмір у нас в області практично на 550 гривень більше, ніж по інших регіонах. Розкажіть, будь ласка, наразі у нас повномасштабна війна, чи змінювався якось графік виплат, чи він проводиться в звичайні дні для пенсіонерів, і які це самі дні? На сьогоднішній день змін саме в графіку виплати пенсій не відбулося. Тобто, як і до початку бойових дій, початку війни, так і на сьогоднішній день у нас виплата пенсій проводиться згідно тих дат, які визначені в законодавстві. Тобто, виплатний період складається з 4 до 25 числа кожного місяця. Фінансування пенсійних виплат проводиться щоденно, проводиться своєчасно. І станом на вчорашній день вже профінансовано. У нас пенсіонери за бажанням можуть отримувати пенсію або через поштове відділення, або через банківські установи. Тому ті пенсіонери, які отримують пенсію через банківські установи, виплата пенсій профінансована по 4 по 16 число і через поштове відділення 4 по 18. Сьогодні буде продовжуватись фінансування і так до 25 числа. Скажіть, будь ласка, власне, коли призначається пенсія, цей розмір остаточний чи він може змінюватися? Якщо так, то власне від чого це наразі залежить? Пенсія, звісно, призначається за наявності необхідних умов. Є пенсії по інвалідності, в разі втрати годувальника, пенсії за віком. Зупинюсь на пенсіях за віком. Коли ми призначаємо пенсію, є відповідні показники, які враховуються при визначенні розміру пенсії. Це і коефіцієнт страхового стажу, це коефіцієнт заробітної плати, це показник середньої заробітної плати по Україні за попередні 3 роки, які враховуються при призначенні пенсії. Але ж, звісно, коли призначається пенсія, в подальшому можуть бути траплятись і можуть бути обставини, які ведуть і до збільшення розміру пенсії. По-перше, це може бути, якщо пенсіонер працює, перерахунок пенсії як працюючим пенсіонерам, де практично кожні 2 роки проводиться такий перерахунок. Це в зв'язку із зміною прожиткового мінімуму, коли Законом про державний бюджет України на кожний рік визначаються певні розміри прожиткового мінімуму, і в пенсійному законодавстві є дуже багато пенсійних виплат, які залежать від розміру прожиткового мінімуму, тому і проводяться відповідні такі автоматизовані перерахунки. Пенсія може змінюватися, розмір пенсії може і при звільненні самого пенсіонера, оскільки є відповідні, наприклад, перерахунки, які проводяться тільки непрацюючим пенсіонерам, а працюючі не мають права на таке підвищення. Це також може бути і перехід з виду на вид, наприклад, призначена пенсія по інвалідності, згодом набуває пенсіонер право на пенсію за віком, також змінюється і вид пенсії, і розмір пенсійної виплати. І, крім того, також є і індексація пенсійних виплат на сьогоднішній день існує, тому у зв'язку з індексацією також проводиться збільшення пенсійних виплат.
Власне, заговорили за індексацію. Скажіть, будь ласка, коли найближче буде? Індексація пенсійних виплат на сьогоднішній день проводиться з 1 березня кожного року, щороку. Тому останній перерахунок індексація проводилася з 1 березня 2022 року. Звісно, що наступний такий перерахунок індексація буде проводитись з 1 березня наступного року, 2023. Для того, щоб провести такий перерахунок, також приймається відповідне рішення Кабінету міністрів, це постанова, якою визначається відповідний коефіцієнт індексації, на який збільшується не сама пенсія, а саме показник середньої заробітної плати, з якої вона розраховується. В цьому році такий показник складав 1,14, тобто це була така, такий коефіцієнт індексації. В наступному році, звісно, що буде прийнятий відповідний нормативний документ і буде проведена, буде проводитись індексація, як це визначено в законодавстві. Тобто поки що, от станом на сьогодні, в цьому році не буде індексації? Якщо ні, наступна індексація – це 1 березня наступного року. Чи обов'язково звертатися, власне, до сервісних центрів фонду особисто за призначенням пенсії? Чи можна це зробити все ж дистанційно, онлайн? На сьогоднішній день існує як стаціонарний прийом, тобто особисте звернення пенсіонера до органів пенсійного фонду, до сервісного центру. І, звісно, пенсіонер звернутися може і дистанційно, наприклад, через веб-портал пенсійного фонду. Крім того, у нас на сьогоднішній день, якщо говорити про особисте звернення, то на сьогодні у нас пенсіонер може звернутися до будь-якого сервісного центру, незалежно від місця реєстрації, тобто за місцем знаходження. Наприклад, зареєстрований в Дніпропетровській області, але знаходиться, наприклад, в Києві, в Київській області, у Львівській, він може звернутися до будь-якого сервісного центру на території тієї області, і в тому числі і здати, надати документи для призначення пенсії, і надати заяву на перерахунок пенсії, і для вирішення необхідних інших питань. Дистанційно теж можна звернутися через веб-портал пенсійного фонду. Для цього необхідно, щоб у пенсіонера, ну, необхідно мати особистий кабінет, через електронний підпис це оформлюється, і таким чином подати і документи для призначення пенсії, і всі ж послуги, ті ж самі, які і особисто, тобто можна подати і заяву на перерахунок пенсії, через веб-портал пенсійного фонду також можна і надати для оцифрування трудову книжку паперову, тобто для переведення її в електронний формат. Тобто, можливо, і особисте звернення, і дистанційно. Ви говорили за портал. Портал, чи є, наприклад, спеціальний додаток, да, от, до цього порталу, який там можна завантажити на телефон, щоб зручніше з ним працювати? Так, чи це існує, тільки сайт? Існує мобільний застосунок, тобто є мобільний додаток. Також ті ж функції можливо виконати через завантаження через телефон. Я так розумію, що в цьому порталі у кожного, власне, є свій особистий кабінет, ну, якщо людина його завела. Там, в принципі, є, можна прикріпити всі документи, і якщо так, там всі документи прикріплені, то автоматично пенсію можна призначити, вірно? Ну, коли людина прикріплює документи, вона сканує в необхідному форматі, ці документи попадають до пенсійного фонду, і надалі ми працюємо вже з ними без особистого звернення особи. Ну, але ж це посвідчення, паперова книжечка, все одно доведеться поїхати та забирати, я правильно розумію? Ну, книжечка якби не паперова, на сьогоднішній день це є і електронне пенсійне посвідчення, я тому є не знала, різні, та. Так, різні варіанти. Наталія Іванівна, також хотілося б сьогодні з вами обговорити таку категорію пенсіонерів, як, власне, внутрішньопереміщені особи. Скільки в нашій області наразі пенсіонерів з таким статусом, і чи відрізняється принцип призначення пенсії такому пенсіонеру від пенсіонерів, які не мають такого статусу, які мають, ну, фактично прописку в нашій області?
На сьогоднішній день нас станом на серпень знаходиться на обліку 28 тисяч пенсіонерів внутрішньопереміщених осіб, але це кількість пенсіонерів, яка стала на облік до нас або вже надавала документи для призначення пенсії, починаючи з 2014 року. В цій кількості майже з 28,5 тисяч 420 осіб станом на 1 серпня, які, маючи статус внутрішньопереміщеної особи, звернулися до органів Пенсійного фонду в області, починаючи з 24 лютого, тобто з початку бойових дій, з початку війни. Звертаються для призначення пенсій, немає якихось особливостей. Для внутрішньопереміщеної особи, звичайно, основним документом є довідка, яка говорить про статус внутрішньопереміщеної особи, а весь пакет документів, який необхідний для призначення пенсії за віком, він такий же, як і для пенсіонерів, які не мають такого статусу, які зареєстровані на території області. Це, звісно, в першу чергу документи, які підтверджують особистість, особу, це документи про трудовий стаж, це дані ті, які у нас є в базі персоніфікованого обліку, починаючи з 2000 року. Тобто, якби той комплект документів, який необхідний для призначення пенсії, він такий же, як для всіх, і пенсія призначається на тих же умовах, як і іншим пенсіонерам. У категорії пенсіонерів зі статусом внутрішньопереміщених осіб також пенсія середня 5 тисяч гривень, вірно? Дещо вона більша, більша 6 тисяч, оскільки ми всі розуміємо, я вже назвала цифру, що в нас в області на 550 гривень середній розмір пенсії більший, ніж по Україні. І якщо брати, ми ж говорили, 28 тисяч – це ті пенсіонери, які стали на облік, починаючи з 2014 року. Звісно, розмір пенсії залежить в першу чергу від заробітної плати. Ми розуміємо про промисловість, яка була на території тих областей, які на сьогодні тимчасово окуповані, Донецька, Луганська. Тому, звісно, дещо і більший розмір пенсії у переселенців. До речі, а пенсіонери, які за кордоном наразі знаходяться, вони на картку також, да, отримують пенсію? Якщо вони знаходяться у нас на обліку на сьогоднішній обліку, день, да, на просто обліку, звичайно, перерахування коштів проводиться на банківську установу, на особистий рахунок. Тому, звичайно, перерахування проводиться і тим пенсіонерам. Скажіть також, будь ласка, за призначенням або перерахунком пенсії до фонду в Дніпропетровській області мають право звернутися тільки ті особи, які мають статус ВПО, чи будь-яка інша особа, власне, яка вимушено покинула свій дім через війну і вже пенсійний вік настав? Звичайно, може звернутися будь-яка особа, оскільки я вже говорила про те, що у нас екстериторіальний принцип призначення пенсії і звернення, незалежно від місця проживання, для отримання будь-яких послуг, які надає Пенсійний фонд. Так, якщо говорити про період з 24 лютого, я назвала цифру 420, це внутрішньо переселених осіб, які мають такий статус, звернулися до нас. А взагалі за цей період до нас звернулося більше 28 тисяч саме жителів тих регіонів, які переїхали на інші території, і вони зверталися з різними питаннями. Це і питання призначення пенсії, це і питання перерахунків пенсії, це питання і переведення пенсійних виплат, наприклад, з пошти на банківську установу, і отримання відповідних довідок і про розмір пенсії, і про перебування на обліку, і отримання саме інформації із даних реєстру застрахованих осіб. Тому, і якщо на самому початку, в квітні, в травні таких осіб щоденно зверталося там до 500-600, то уже протягом останнього часу така кількість дещо зменшилася, трошки більше 200 щоденно.
Я дуже дякую вам за цінну інформацію і нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Корнійчук, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Говорили ми, власне, про пенсії. Також хочу вам нагадати, що ми до вас відкриті. Чи то вас цікавлять якісь певні питання в сфері економіки, зокрема пенсії, чи інші якісь соціальні виплати? Або ж вам просто є про кого розповісти, і вам особисто також є про що розповісти? Тож до нас звертайтеся, задавайте ваші питання, діліться вашими героями, експертами. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Дзвоніть, пишіть, все побачимо, про все запитаємо і вам все розкажемо. Телеканал «Відкритий», Анна Горбунчук, дякую, що були з нами.